Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. У природи, кажуть, нема поганої погоди, але є лютий, місяць особливий, з якого боку на нього не подивися. І днів у ньому то менше, то більше, і характер має непевний, і домовитися з ним буває дуже непросто. Мовою синоптиків це звучить так. Для лютого в Україні характерна часта зміна синоптичних процесів. І це призводить до різких коливань температури повітря. Одним словом – лютий. Першу декаду цього дивного місяця ми пережили. Далі буде. І буде четвер, 11 лютого. У Дніпрі – потепління. Денна температура повітря від мінус 2 до плюс 6. Тиск атмосфери спочатку нормальний, у другій половині дня – низький. До вечора без опадів, але висока вологість – до 99%. Викликає туман. З 14 до 20 – можливий дощ. У Марганці та Нікополі зранку дуже густий туман. Будьте особливо уважні на дорогах. А якщо не впевнені в собі, краще не виїжджати. Тепло і дуже волого. Такий набір чекає мешканців півдня. Температура повітря 3-9 градусів вище нуля. Вдень хмарно з проясненнями. У другій половині – дощ. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ отримують сонячний ранок за температури мінус 2, а далі стрімко потеплішає – плюс 2-6 градусів. Атмосферний тиск між нормальним і низьким. Після 14-ї години розплачуться хмари, дощитиме до другої ночі. Кривий Ріг і Жовті Води – увага! Дуже туманно і небезпечно. Причому погана видимість на дорогах зберігається цілий день. І цілий день – вода з неба. Тож парасолі та гумаки – постійний набір мешканців цього краю. Температура повітря від 0 до 7 градусів тепла. Вологість – 95-100%. Повітря дійсно тепліше, але ховати зимові речі не поспішайте. Мушу попередити – в суботу знову мороз. Але про це мова буде не сьогодні. Не хворійте, не сумуйте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!